Мукачівська фортеця – це справді те місце, де буває кожен, хто відвідує Закарпаття. І, безумовно, кожен, хто тут живе. Цьогоріч замок Паланок прийшли побачити понад 200 тисяч туристів. Відвідувачі Мукачівського історичного музею за цей період поповнили бюджет міста на 8 мільйонів 994 тисячі гривень. Минулого року, за офіційними звітами, туристів і, відповідно, доходів було вдвічі менше. Приїхали з Київщини, дуже подобається Закарпаття. Тому що я ж кажу, четвертий раз я сюди приїхав з минулого року, полюбив Закарпаття і тепер стараюся один-два рази в рік завжди сюди приїжджати. Нас більш цікавить сама історія. Так. Замок прекрасний. Подобається, красивий дуже замок, дуже, видно, мощний був. І ясно, що за ці роки вже трошки відремонтували його, привели у кращий, я думаю, вигляд, ніж він був раніше. Ну, все чудово. Перше враження дуже подобається. Ми по дорозі заїжджали в багато замків, але вони всі напівзруйновані. Ну, там мало що є подивитися. От в Кусті були сьогодні, то це, звісно, зовсім інше. Якщо ж у замку така кількість туристів, про яку звітують, то, відповідно, і доходи підприємців, які тут працюють, чималі. Адже, звичайно ж, приїжджаючи на Закарпаття, люди хочуть познайомитися поближче із колоритною місцевою кухнею. О, як звичайно, да. Бограч теж найкраще блюдо, яке подобається. І після цього ми попробували з дружиною минулого року. Дружина сама вдома готувала бограч, так що дуже подобається. Скуштувати страви і випити паленочку, якою славиться наш край, можна і на території фортеці. Адже тут розташований один з дегустаційних залів. Та чи можуть клієнти бути впевнені у якості продукції, що тут продають? Адже необхідні документи на торгівлю алкогольними напоями та сертифікати якості у пивниці нам не надали. Сертифікат відповідності, ви мене питали за ліцензію. Ні, ну щойно ви телефонували, сертифікат ліцензії? Якості. Ні, я не телефонував нікому, ви мене питали за ліцензію. Ось, будь ласка. Ага, а те, що тільки що ви розмовляли, ви не можете сказати. За сертифікат я в цьому не компетентний. Про те, що у замку запрацювала пивниця, повідомляли міські портали ще у 2017 році. У публікації йшлося. Відвідувачі можуть поласувати унікальні закарпатські алкогольні напої, виготовлені із натуральних продуктів. До списку входять понад 80 різних позицій – настоянки, нектари, панацея, паленка, вино. Відсутність сертифікату відповідності, свідоцтва про визнання відповідності викликало у нас сумнівне ставлення щодо якості продукції. За словами бармена, спиртні напої тут не продають, а виключно дегустують. Але за бажанням ви можете замовити сумнівну паленочку по телефону, і вам її навіть готові надіслати поштою. Якщо що, я можу вам по новій пошті відправити, якщо вас цікавить. Зрозуміло, добре. Якщо що, то тоді телефонувати вам, якщо не знаю, запланую. Якщо ви будете хотіти якось замовити по-другому, то можете телефонувати мені відповідати там або вайбер. Тож, чи законні дії власника закладу та чи взагалі безпечно вживати тут спиртні напої – вирішувати вам. А згідно законодавства, цитую, суб'єкти господарювання зобов'язані забезпечувати надання споживачам необхідної, доступної, а також достовірної та своєчасної інформації про товари, а також на вимогу споживачів додаткової інформації про наявність сертифіката відповідності, документів, що підтверджують якість і ціну товару. Сертифікація визначається як процедура, за допомогою якої визнаний в установленому порядку орган документально засвідчує відповідність продукції встановленим законодавством вимогам. І до слова нагадаємо про один з коментарів. Шановне керівництво замку, дозвольте нагадати вам про існування Кримінального кодексу України і про статтю, під яку вас разом із собою підведуть газди пивниці Ракоці. Стаття 204. Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Санкція статті передбачає штраф до 6,5 мільйонів гривень або позбавлення волі від 3 до 5 років. А якщо комусь стане зле від тої автентичної паленої паленки, то строк може бути до 10 років. Чому не продемонстрували журналістам сертифікати відповідності та дозволи на продаж алкоголю? Наскільки легальним є продаж горілки під виглядом дегустації та скільки коштів від такої дегустації тут отримує Мукачівський замок? Наразі це таємниця за сімома мурами Мукачівського замку. Ну, а власниками Палінчарні є родина депутатів обласної ради від єдиного центру та Мукачівської районної ради від єдиного центру Оксани та Людвіга Біров. Тож знову виникає питання: невже команді, близькій до лідера єдиного центру, можна все? Діємо за принципом друзям все, а ворогам закон. Наразі редакція звертається до податкової із запитом офіційно пояснити, скільки податків сплатила ця палінчарня та наскільки легально вони там працюють, тож продовження обов'язково буде.